Кожен день для пані Зої розпочинається о 5 ранку. Вона дбайливо замішує тісто, аби поки усі прокинуться, був готовий свіжий хліб. У шелтері «Я допоможу» жінка живе понад півроку. Евакуювалася до Ужгорода із Сєвєродонецька. У середині березня сюди від війни її забрав син та онуки. Понад 40 років пані Зоя працювала на хлібокомбінаті. У приватних пекарнях виконувала замовлення на здобу. Сидіти у прихистку, склавши руки, вона не змогла. Та одразу почала допомагати на кухні. До цього ми вже пробували тут дівчатами то вареники, то пирожки на маслі. А тут появлением вот этой вещи вот заинтересовали, да. Одна была женщина, тут тоже переселенка, и она заказ получила пекти батон. Вот она лист поставила батон, я на верхний лист уже хлеб, 3 штуки. Вот первое мое искусство тут. Нині у тутешньому ужгородському шелтері проживає 178 евакуйованих із гарячих точок людей. Із них 48 – діти. І Зоя Мухаммадгалієва допомагає усіх нагодувати, аби був хліб і до хліба. Хліб кожен день нужен. Ну, от 12 штук. По 720 грам кожна от ця кругла буханка. Булки я не пеку кожен день, ну, іной раз 70, іной раз 120, где-то так от. Якщо вместе со взрослыми, значить 120 надо. Та всім все нравится. Є повидло, значить повидло. Нету просто так сахарні булки. Просто так, діти довольні. Разом із гуртом дівчат щодня пораються на кухні. Готують 3 рази на день. Кажуть, намагаються підглянути за майстерністю пані Зої, випитати рецепти та отримати свою порцію любові. То, що я вдома не робила, підглядаю, буду вдома робити. Хліб буде печь обов'язково. Всі секрети підсматриваємо, да. Бабушка Зоя, звісно, і опитом ділиться. І нам підказує. Всі люблять. У кого тут немає бабушки, всім вона бабушка. Вона її обніме. И булочку даст. И для всех она бабушка, родная. Зоя Мухаммадгалієва відсвяткувала 70-річний ювілей. Каже, за свої роки уже вдруге змушена тікати від війни. У 2014-му із Первомайська, а опісля повномасштабного вторгнення РФ із Лисичанська та Сєвєродонецька. Попри усі труднощі, вірить у нашу перемогу та намагається стати у нагоді людям. Я завжди була полезною. Завжди. За плохое я не стараюсь думать, всегда положительный. Уже возраст, может, и тяжело, ну пока некогда. Спасибо этим людям, что они меня сюда приняли, еще и сюда толкнули. Всем спасибо. Всем. На кухні шелтеру щоденно стоїть аромат смачної бабусиної випічки. Пані Зоя каже, буде працювати доти, допоки інші її потребуватимуть. А її дім там, де родина – в Україні, поруч із сином, онуками та небайдужими людьми – тими, кому смакує її домашня здоба.